Міліція за Майдан. Правда чи ні? Не знаю, не чув. Та там дають, як видають, так молодуть. Ніби захищають Майдан. Це преса, не знаєте? Вже такі чутки, що ніби міліція перейшла на бік Майдану, але я думаю, що це скоріше просто чутки. Так, хтось готовий? Алло. Давайте дойдем. Прекращайте создавать ажиотаж, пожалуйста. Средства массовой информации. Не создавайте ажиотаж. Отсюда, давай. Мы не создаем. Мы не создаем. Что вы тут, да? Наші захисники, це наші захисники, вони ніколи не піднімуть руки на мирних громадян. Скажіть, хто там? Це правда, ви ніколи не піднімете руки на мирних громадян. Ніколи. Ніколи. Ніколи не піднімуть руки на мирних громадян. Ми дома сім'я. Ніколи не виконуєте значимого наказу. Ми тут тільки для защити. А кого защити? Народ. А кого? От скажіть, от кого сейчас на камеру? Скажіть на камеру, от кого? Я тогда вам поверю, как мама. Скажите, от кого вы народ защищаете? Честно. Ваша задача здесь не допустить никаких нарушений общественного порядка. Ви бачите, і дівчата готові пригощати бійців, їжі. Сидіть, журналісти, не чіпайте! Та де ж він візьме, про що ви говорите? Щось смачненьке несу, що сьогодні? Буквально, секунду. Що, що, що? Алло. Що ви чуєте, що скандують міліція за рудом? Що це буде перегонити? Ой, попросі є. Наскільки я знаю, в них просто наказ, що не брати нічого, принаймні під камеру не можна. Я допомагаю тут дівчатам, канавцям пригощати солдатів. Ходіть сюди, ходіть до офіцерів зараз. Вони відводні, ходіть. Просять забрати камери, і тоді ніби вони готові будуть поїсти. Вони сказали, що вони будуть. Прямо, визначайся до мене. Дуже багато журналістів, і всі бачать, як воно. А дозвольте хлопця поїсти. Та позвольте хлопці. Зали нам хлопці. Міліція з народом. Ну. Буде зміна? Буде зміна. Тоді буде можливість. Тоді, дівчата, та, коли зміна буде? Дайте якусь коробку. Коробку і машину. Машину їм на обід, на потім. Так, вже принесли, вже так, цей. Так, вже викидати не будете назад нести. Підносимо давайте. Давайте коробку. Скажіть, там, не пробіжіть. Ні, не на машину. Зараз ми туди. Для чого, хлопці, сховайте камери. Ну, бачите, домовляється, щоб цю їжу просто поклали в машини. І коли буде звільна, то хлопці зможуть поїсти. Бо зараз вони стоять на варті і вони не можуть їсти. Можливо, такий наказ, можливо, вони бояться камер, не знаю. Не взяли, може, пісняються нас, молодих дівчат. Може, на жаль, що ми туди щось підмішали. Це приготовлено нас любові. Чесно, українськими руками, українське серце. Як вас звати? Катерина. А чому вас? Привіт. А може, коли вони прийшли? Я думаю, десь годину тому, може, не бачили. Я був з того боку. Площі там так само стоять внутрішні війська. З якого боку? На Кричанській.
десятку біля КМД. Ага, ми не маємо так само їсти, як і інші люди. Так само отримувати цю їжу. Тому ми прийшли пригощити. Ну, бачите, все достатньо мирно, як каже Кличко, що це ніби такий психологічний тиск на Майдан. Підвели хлопців прямо на Майдан. Може вони навіть відволікають увагу, а у цей час почнуть брати кемдан. Зараз ми сходимо на Михайлівську, подивимося, що там відбувається, бо там кажуть, що блокують люди проїзд нових автомобілів з військами. Бачите, стоять такі. Трохи ми підемо через Костюльну. Через вулицю Костюльну. Там кажуть, що колона війська силовиків, АБСників рухається вниз до європейського. Ага. Дивимося. Що там на європейській подивимося? Бачите, така мряка в Києві, що таке є добре слово. Що? Важко не промочити ноги. Буквально, якщо ви бачите, 2-3 кроки в бік, і вже немає ніяких військ, ніякого Майдану, це сніг такий собі, де майже Різдво. Дуже красиві будівлі в Києві, в центрі Грифон, галерея якась. Та. Ми на гору збираємося. Будемо прямо поруч з українським домом. Це колишній музей Леніна. І там така собі база Беркута була, база внутрішніх військ. Вони там перепочивають. Гріється. Так. Тут взагалі сніг ще ніхто не чіпав. Бачимо пожежну машину вдалі. Це церква, як називається церква? Секунду. Постійно телефонують. Макса, привіт. Ну що, ми пішли звідти, бо там нічого не відбувається. Ми зараз біля українського дому. А ми на горі. А, вони пройшли в сторону Грушевського, так? Ага, зрозуміло. Ну зараз подивимося, якщо нікого не буде, то знову повернемося до Київської на Майдан. Так, добре. Пожежна машина. Багато хто каже, що можуть розігнати людей водометами. Тут ДАІ стоїть працівник, регулює рух автомобілів. О, а це той самий український дім, колишній музей Леніна. І там така є арка дружби народів. Та. Ну що, наш фотограф Максим Ленін каже, що вони тут пройшли щойно. І пішли туди вниз, і далі нагору на... по вулиці Грушевського до Кабінету міністрів України і Адміністрації Президента.
А ми подивимося на Михайлівську, знов підемо і подивимося, що там. Бо там залишається ще ніби 4 автобуси з правоохоронцями. Рух перекритий на вулиці Михайлівській. О, ми бачимо, наприклад, один з цих автобусів. Ну, на жаль, ми не бачимо, хто там сидить, бо закриті вікна. І не зрозуміло, хто там сидить, бо вікна закриті. А попереду лише там, я так зрозумів, дівчата. Але є якийсь рух. Бачите, міліція туди-сюди бігає. Бігає, стрибає. Такі всі активні. Люди дуже так реагують нервово на будь-який такий пазик. Бо всі бояться, що приїде Беркут і всіх поб'є. Беркут тут є такий